серпні християни східного обряду відзначають Преображення Господнє, або як його називають у народі, Яблучний Спас. Це одне з 12 найбільших свят і друге в черзі трьох спасів. Сьогодні так мило і радісно на серці, що так багато людей прийшло на це свято, тому що коли приходять люди, можемо сказати, люди – це є церква. І сьогодні ми так, як одна спільнота, як одна родина, разом, єдиними устами, єдиним серцем прославляли Христа, який преобразився 2000 років тому назад на горі Таборській. Ми, власне, взяли цю гарну подію собі, як таку назву для цієї парафії, і також бажали, щоб кожного року, ще сьогодні цього року 19-го, а вже наступний рік 6-го серпня, будемо святкувати Преображення Господнє. Тому і, власне, сьогодні і можу так сказати, що це день народження нашої парафії. У писанні розповідається про особливі події цього дня на горі Фавор в Ізраїлі, коли Ісус і апостоли Петро, Яків та Іоанн зійшли на гору і стали молитися, а потім впали в дрімоту, то Ісус преобразився. Його одяг став білим, а обличчя осяяло світлом. Ісус преобразився перед своїми учнями, недалеко перед своїми стражданнями, своєю смертю на хресті. Ця подія відбувалася у Єрусалимі. І перед цією подією Ісус веде своїх учнів на гору Таборську, щоб там разом з ними молитися, де йому з'являються Мойсей і Ілля. І він, наскільки це могли побачити його учні і зрозуміти, він показує їм свою славу, світло свого божества. Це свято є особливим для собору, адже є храмовим. У цей день Преображення Господнє відзначили святковою літургією, яку очолив єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Владика Ніл. І охоплення цією священою водою, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Особливим свято стало і тому, що разом з священниками Божу службу відслужив і отець з міста Херсон. Я найперше приїхав сюди з почуттям вдячності для Мукачівської єпархії, зокрема для владики Ніла і всіх отців, які спричинилися тому, щоб допомогти нам, коли було найважче. Коли були моменти, ми не мали в Херсоні світла цілий місяць, ми не мали води і ми не мали що їсти. І у цей момент до нас якраз приїхала перша допомога з Мукачівської єпархії. Це для мене було велика несподіванка. З другої сторони, я відчув, наскільки брати і сестри на Закарпатті нами турбуються і наскільки це дуже важливо для них є, а особливо для нас. І тому я не міг сьогодні не приїхати просто, щоб їм подякувати, за них помолитися, власне, на їхній рідній землі, у їхньому храмі. Вірники, в свою чергу, прийшли до храму з посмішками та кошиками, повними першими цьогорічними дарами. Кажуть, що з неабиякою радістю сьогодні зустрічають свято. Приходимо на службу, осячуємо фрукти. Дуже приємно, що багато людей, що миру в нас тою не є, що можемо свободно, легко, дякуючи нашим хлопцям, воїнам. Молимося за них. Саме головне – здоров'я, миру, благополуччя. І щоб далі так збиралися, молилися, вірували. Саме головне – віра. Дуже гарне свято. Мені дуже приємно, що такі гарні проповіді були. Ми раді, що прийшло багато людей. Особливого основному молимося. Приходимо до храму. Зустріти Преображення потрібно з чистими думками та серцем, пустити Бога в свою душу та прославити Його у молитвах. Для нас у теперішньому часі до тої зустрічі з Богом. З Богом, яке відбувається у першу чергу силою нашої віри, але також зустрічі з Богом, яке буде відбуватися там на вічності. І щоб ми цю дійсну подію брали собі близько до серця і носили у своєму житті. Це саме важливе.